Спортом почав займатися після 9 класу, розповідає професійний боєць змішаних єдиноборств 25-річний Микола Мартинюк. З дитинства подобались єдиноборства, завжди була до них тяга. Спочатку я розпочав з боротьби, з бразильського джиу-джитсу, займався 3-4 роки бразильським джиу-джитсу і почав поєднувати з ММА, з змішаними єдиноборствами. І так подальшому поступово перейшов в ММА. І так я займаюся вже, можна сказати, з 16-17 року вже виключно ММА. Завжди тягнуло до бійцівських видів спорту, каже Микола. Виходило виступати на змаганнях, виграти чемпіонат області, чемпіонат України, поїхати на чемпіонат Європи. Почалась тяга. І після цього, після цих всіх перемог, вийшло перейти в професіонали. Ударна техніка була слабша за боротьбу, ну відносно. То я завжди хотів якби підвищити цей рівень. І додатково ходив на тренування ще з ударної техніки, і так воно поєдналося. З 2019 року майстер спорту міжнародного класу, говорить Микола Мартинюк. В 2019 році проходив чемпіонат світу в Чехії з бойового джиу-джитсу, комбат-джиу-джитсу, і мені вдалося зайняти друге місце, срібло, і присвоїли майстра спорту міжнародного класу. Мені ближче до душі боротьба і вдається завдяки боротьбі вигравати сутички. За словами Миколи Мартинюка, у червні 2019 року підписав контракт з Національною гвардією України. Була можливість ще служити і виступати за Національну гвардію України. І мені це сподобалося, захотів служити, виступати за Національну гвардію, і так і вийшло. Зараз виходить поєднувати службу з тренуваннями, ходити на службу, і є час для тренувань, і все виходить, головне бажання. Більше стимулюють перемоги, каже Микола. На професійному ринзі в мене взагалі 5 професійних поєдинків, це 4 перемоги і одна поразка. Взагалі більше мотивує, звичайно, перемога, бо ти якби щось зробив, здобув і якби поставив собі галочки, і можеш йти далі. За словами Миколи Мартинюка, він разом з іншими нацгвардійцями патрулює місто Хмельницький. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.